економічних показників виявлення позитивної динаміки регіонів. Тобто виявлення показників, які були до цього, після цього і так далі. Наступне. Я вже казала ще раз, як відбувається фінансування проєкту, фінансування певної галузі в регіонах ЄС. Це утверджується програма або проєкт, виділяються кошти, частина йде із структурних фондів ЄС, частина – це національні фонди, і частина – це місцеві фонди або бюджети. Тобто вирішили відремонтувати дорогу, доки країна не дала хоча б 25%, нічого не ремонтуємо. Як фінансується, чи всі країни отримають ці кошти? Так, всі країни отримають ці кошти. Навіть там дуже-дуже розвинений Люксембург, навіть Нідерланди, навіть там землі Німеччини. Ну, в основному це Бельгія, Нідерланди, Люксембург, вони отримують принаймні 25%. Але це більше такий не економічний фактор, а як політичний фактор. Тому що багато є незадоволених, мовляв, а чому ми повинні платити, якщо ми самі нічого з цього не отримуємо? Ну і вирішили там в залежності від рівня країни, рівня розвитку регіону, виділяти всім, але не менше, ніж 25% і не більше, ніж 75%. Прошу наступне. Ось ми бачимо процес моніторингу, доволі складний, ну це взагалі презентація і там для більш спеціалістів. Таких поглиблено можемо побачити. Прошу. Сучасні регіони, які у нас є. Це Адріатичний регіон, територія Албанії, Боснії, Герцеговини, Хорватії, Італії. Тобто, як правило, єврорегіони вони займають єврорегіони, це не національні регіони, які у нас були НАЦ. А це регіони на стику декількох країн. Варто зазначити, що Україна також входить до складу України, також входить три єврорегіони, ну, звісно, на Західній Україні. Можемо побачити історичні регіони, такі як, ну, наприклад, Татри, Польща, Словаччина, Ельба-Лаба, Маас-Рейн. Прошу далі. Ось ми бачимо карта єврорегіонів саме України. Ми бачимо Карпатський єврорегіон на стику України, Румунії, Угорщини, регіон Буг, це Білорусія, Україна, Польща, і регіон Нижній Дунай, це Україна, Молдова і Румунія. Ну також кілька регіонів входять до Східної України. Тобто, ну, взагалі по всіх кордонах є ці єврорегіони. Що ще? Ще така, ну, такий цікавий факт відносно, наприклад, Туреччини. Всі знають, що Туреччина вже багато-багато років, ще з 80-х років, там подала їх заявку, чекає. Там Україна ніколи не подавала заявку, там ми чекаємо, але ми тихо чекаємо. А, наприклад, Туреччина чекає активно, тобто вона подала заявку прийняли. І вона вже чекає. До речі, поки не прийняли заявку, то що ви подаєте заявку, ще не означає, що її приймуть. Що ви відповідаєте там критеріям, щоб бути прийнятими. Ось Туреччина відповідала тим критеріям, подала заявку і все ще чекає, все ще ніяк не можуть її за наступними етапами класифікувати. Є такі, я не знаю, там питання на питання, що лише 3% території Туреччини знаходяться у Європі. Але є одна країна, яка взагалі не належить до Європи, але вона є членом Європейського Союзу. Хто скаже, що це за країна? А? Прошу. А, не острів. Ну, острів належить до... Правильно, Кіпр належить повністю, це вважається територія Азії, повністю це ціло, але все-таки Європейський Союз, тому Туреччина має всі шанси, так само як і інші країни. Так, можна наступне. Чи що? Не належить, але весь острів, в принципі, він належить до Азії.
це правильне зауваження, але взагалі острів Кіпр належить сам весь до Азійської, до частини світу Азії. Ось ми бачимо, доволі значний вплив мають саме інноваційні дослідження. На них виділяється дуже багато коштів. За ними ми бачимо, наприклад, маленька країна Голландія, вона має дуже високі показники саме за рахунок інноваційності та наукових досліджень. Наступне. Це продовження. І наступне. Це методика оцінки інноваційного розвитку, кілька критеріїв, які визначають саме, далі буде таблиця регіонів, які регіони відносяться до інноваційно високих, які ні. Це кількість населення, населення, яке теоретично може працювати, це 25-64 роки, обов'язково з вищою освітою. Державні витрати, приватні витрати, дослідники, можемо і так далі бачити. Наступний файл, будь ласка. Це продовження. І наступний. І ось можемо побачити на цій карті, це розподіл єврорегіонів за інноваційною складовою. Сині – це ми бачимо лідери. В основному це північні країни, Німеччина, трохи Франції, інноваційні послідовники, помірні новатори та стримані новатори, але взагалі тут не вважаються новаторами, це нові країни, які приєдналися, і частина Іспанії. Прошу наступне. Це за рейтингом інноваційності європейські регіони. Наступне. Доволі очікуваний момент, що в основному всі інновації, вони більш зосереджені у саме столицях європейських. Це дуже добре ілюструє цей графік, це порівняння інноваційного розвитку столичних та нестоличних регіонів ЄС. Це червоні квадратики, це саме столиця, це інше, це інші міста. Прошу наступне. Це рівень конкурентоспроможності регіону. Рівень конкурентоспроможності – це загальний рівень і промисловості, і освіти, і розвитку. І ось ми бачимо, більш насичений колір – це більш конкурентоспроможні регіони. Менш – це менший. Україна не входить до ЄС, тому важко сказати, у нас дослідження такі не проводили за цими критеріями. На жаль, такої інформації немає. Бачите, ми не одинокі, Швейцарія теж, наприклад, не входить, тому що вона не входить до Європейського Союзу. Хто знає, не знає, там Європейський Союз, Шенгенська зона та зона Євро – це різні речі. Так, переключаємо далі. Ось ми бачимо цю таблицю конкурентоспроможності, бачимо, що ці Нідерланди входять ось в перші десятки, там дуже багато, десь 4 позиції – це Нідерланди, доволі розвинена Німеччина, десь там є, напевно, має бути Інерландом, це внутрішній Лондон, регіон Лондону, та Іль-де-Франс – це регіон внутрішнього Парижу, там, де як нагромадження підприємств, нагромадження фінансових всяких установ, центрів і так далі. Прошу далі. Це ми бачимо оцінка конкурентоспроможності, розрахунок, це більш професійне таке індексно. Давайте далі. Це вже цікаво, це робилось минулого року без врахування Хорватії, яка вступила до ЄС цього літа в липні. Це бачимо 27 країн Європейського Союзу і саме рівень їх конкурентоспроможності
у Європі. Ну, майже вся десятка, іде в кінці. Нові країни, які приєдналися 4-го року після цього. На жаль, ну. Чи що? Все одно йдуть в кінці. Ну, наприклад, там Іспанія, вона завжди була в десятці європейських країн. Дуже мала там високі позиції взагалі в світі, але дуже на неї вплинула криза, на жаль. Прошу далі. Ну, це диспропорції вже українських регіонів між столицею та іншими регіонами. Взяти Закарпатська область, вона має не дуже добрі показники, скажімо, не перші показники. І ми можемо бачити різницю за роками, як змінювалась тенденція у диспропорціях. Має бути валовий регіональний продукт, це, напевно, помилка. Це валовий продукт регіону, який виробляє регіон. Давайте наступний файл. Ось, валовий регіональний продукт. Щоб теж порівняти, ми можемо тут ЄС-15, 100%. Ну, взято по країнам, саме 15 країн, які були до 2004 року, ЄС-25, це з'їхала таблиця трохи, тобто Київ займає 36% від середнього по ЄС-15. Тих найрозвиненіших країн, лише у Києва зараз 36%. Від ЄС-25, так, 42%, і, ну, Чернівецька область 8,7-10%. Чи це в нас салют на знаходи ЄС-2, чи? Ви його бачите? Мабуть, не тут. Прошу наступний файл. Це критерії, в принципі, країн для входження в Європейський Союз, вони є такі, щоб урядовий або державний борг був не більше, ніж 60% від валового внутрішнього продукту. Вже? Добре. Рівень інфляції не більше 3% і рівень бюджету був теж... Дефіцит бюджету був не більше 3%. Мені тут вже машуть, що, в принципі, настав час закінчувати. Ну що ж, я не знаю, є якісь питання в когось? На жаль, собою статистики в мене немає, але, в принципі, ми... Не попадаємо по цим критеріям. Це точно не можу сказати. Я до вибору. Я думаю, що рано чи пізно все буде добре або весно. Все буде добре або дуже добре. Так. Ну, різні медичні дослідження, технічні, технологічні дослідження. Створюються, наприклад, окремі кластери, ну це об'єднання більш територіальних підприємств, як, наприклад, у Штатах це Силіконова долина за комп'ютерними технологіями і так далі. В Італії створюються кластери, в Німеччині. Фінансується, ну це взагалі це транснаціональні корпорації створюють. Звичайно, йде на якісь важливі дослідження, на якісь галузі йде фінансування, урядове фінансування йде. Багато на що. Прошу. В принципі, є.
Перепрошую, всі, хто хочуть поставити запитання, прошу піднімати руку, і ви зможете бути озвучені для того, щоб вас почули, що є дуже важливо. Будете ставити запитання, чи є вже наступне? Є загальнонаціональні програми, але вони входять всі, в принципі, якщо це... Ну, ми сьогодні казали про регіональні програми, регіональне фінансування, є ще національне фінансування, наприклад, країни, є загальне фінансування, є загальний бюджет Європейського Союзу. Наступне запитання. Дякую. Прошу представитись. Лідія Миколаївна, працюю в бібліотеці Тараса Шевченка, бібліотека університету Тараса Шевченка. Є цифра на сьогодні, який у нас урядовий борг? В процентах від ВВП. Ну, можна узнати сьогодні, зараз? Зараз у мене цих цифр при собі немає. В принципі, це не закрита інформація, вона є. Її можна в інтернеті подивитись. Панове, чи є ще запитання? Спускайтесь. Комаров Андрій. Скажіть, будь ласка, якусь математичну модель розробляли? Коли ми вступимо в ЄС? 20, 30, 50 років? От приблизно.